Програма «Тема дня» на Українському радіо «Дніпро». Вітаємо усіх, хто зараз слухає Українське радіо «Дніпра». В ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча Світлана Гнівенко. Ніч в громадах Дніпропетровщини минула без ворожих атак. Про ситуацію у Кривому Розі та на Криворізькому напрямку фронту розповідає начальник військової адміністрації міста Олександр Вілкул. Щодо ситуації на нашому напрямку фронту, то вона залишається під повним контролем Збройних сил України. За інформацією Генштабу ЗСУ, наші підрозділи ракетних військ і артилерії наносять удари по пунктам управління, районам зосередження живої сили ворога, озброєння та військової техніки противника, а також по складам боєприпасів. За повідомленням оперативного командування «Південь», наші війська демілітаризували 12 осіб армії ворога, моторний човен, що окупанти намагалися використати для переміщення ДРГ між Дніпровськими островами. Також знищено безпілотний розвідник «Орлан-10» та багатосильовий тягач для арт-установок. Але ворог продовжує обстріли населених пунктів на правому березі Дніпра. Зокрема, постраждали Антонівка та Херсон. В нашому напрямку у Криворізькому та Нікопольському районах нашої Дніпропетровської області вночі обстрілів не було. У самому Кривому Розі повністю забезпечена роботу всієї критично важливої інфраструктури, комунальних підприємств, медичної сфери та соціальних установ. Усі органи влади чітко виконують свої обов'язки. Місто живе нормальним життям, як для воєнного часу, та працює на перемогу. Радою оборони міста продовжується надання допомоги наших військовому матеріально-технічному забезпеченні. Для наших частин передано ще 3 БПЛА, безпілотних літальних апаратів «Фурія». Велика кількість будівельних матеріалів та електрообладнання, багато іншого. Продовжується перша у цьому році хвиля видачі продуктових наборів для криворіжців. Вже видано майже понад 26 тисяч наборів. З урахуванням минулого року понад 327 тисяч. Нагадую, що ця хвиля видачі проднаборів завершується вже 31 березня. Потім буде ще одна хвиля чергова для 50 тисяч сімей криворіжців. Тому ще раз прохання для тих, хто має отримати набори в першу хвилю, зробити це. Шановні криворіжці, звертаю вашу увагу, що продовжується прийом тих, хто бажає добровільно записатися до штурмових бригад гвардії наступу. Прийом заяв проводиться у 2 підрозділах міського ЦНАП «Віза». У бригади гвардія наступу набирають виключно добровольців. Всі охочі можуть звернутися до підрозділів ЦНАП за адресами площа Молодіжна 1, це горосполком, та вулиця Володимира Великого, 32. Та про наші мирні перемоги. На першому етапі Кубка України з класичного дартсу криворіжець Владислав Амельченко здобув перемогу. Як я вже раніше відзначав, торік Владислав Амельченко став першим українським гравцем, який виступив на чемпіонаті світу професійної корпорації дартсу. Вітаю нашого земляка та бажаю нових перемог. Зберігаємо спокій, витримку, віримо в наші Збройні Сили та нашу неминучу перемогу. Слава Кривбасу та слава Україні! З 1 квітня в Україні впроваджується електронний рецепт на всі рецептурні лікарські засоби. Це нововведення має оптимізувати процес призначення препаратів і зробити його більш простим та ефективним. Впроваджувати електронні рецепти на рецептурні препарати МОЗ почало у 2022 році. Перший етап – запуск електронного рецепту на антибіотики – стартував влітку минулого року. Другий електронний рецепт на наркотичні засоби розпочався восени. З квітня цього року запланований третій. Етап. Відтак, відпуск всіх рецептурних ліків буде лише за електронним рецептом. Фахівці закликають не плутати програму «Доступні ліки» та запровадження електронних рецептів. Це різні поняття. Тому запуск електронного рецепту не означає, що ліки в аптеках відпускатимуться безкоштовно. Розповідає начальниця управління Східного міжрегіонального департаменту Національної служби здоров'я України Наталія Шуліка. Запровадження електронних рецептів – це логічний етап медичної реформи. Ми починали з 1 серпня минулого року, запрацював електронний рецепт на антибіотики, і з листопада минулого року запрацював електронний рецепт на наркотичні психотропні препарати. Таким чином ми долучаємося до світових стандартів, тому що самостійне призначення особисто для себе якихось препаратів – це і небезпечно може бути, і неправильно, і
рецептурні препарати, так вони і називаються, рецептурні, тобто на них потрібно мати рецепт. І це не така новина, яка, наприклад, запроваджена тільки зараз. Виписка рецептів, вона була регламентована ще там у 90-х роках відповідними наказами МОЗ, але не дотримувалися таких вимог, і оце безконтрольне призначення самому собі антибіотиків, воно призводить до того, що виникає резистентність, тобто організм не дає відповідь на ті ліки, які пацієнт приймає, і потрібно постійно змінювати так антибіотики, біотик, який буде допомагати, ну, тобто це те, що стосується антибіотиків. І тому зараз ми йдемо за таким цивілізованим шляхом для того, щоб не призначали самі собі пацієнти препарати, не купували і щоб не витрачали свої гроші на ті препарати, які їм не потрібні. Яка роль Національної служби здоров'я України тут в цьому процесі? Ми розпорядники, власники електронної системи охорони здоров'я. Це така найбільша IT-система, одна з найбільших IT-систем в Україні, яка містить інформацію про 35 мільйонів пацієнтів. І у нас до 1 квітня, відповідно до ліцензійних умов впровадження господарської діяльності з медичної практики, комунальні підприємства, приватні підприємства, аптеки, вони всі повинні бути зареєстровані в електронній системі охорони здоров'я, мати відповідну медичну інформаційну систему і працювати таким чином, накоплюючи інформацію статистичну в тому числі, для того, щоб було, ну, простіше прогнозувати і ефективніше працювати, в тому числі з ліками. Я хочу сказати, що запровадження електронного рецепту – це не те саме, що програма «Доступні ліки». І ми з цим стикалися, коли запроваджували рецепт на антибіотики. Пацієнти, деякі пацієнти вважали, що це буде безплатний відпуск антибіотиків. І я хочу сказати, що от з 1 серпня минулого року, коли ми ввели електронний рецепт, тільки в нашій області виписано майже 72 тисячі рецептів на антибіотики, з яких погашено трохи більше 4 тисяч. Тобто 72 тисячі виписано, 4 тисячі погашено. Це менше, ніж 6% погашено рецептів. Ну, тобто, я тут бачу, ну, по-перше, що люди не розуміли, не завжди розуміли, що це буде оплатна, да, що вони повинні оплатити за це. І мені тут здається, що іноді вони зверталися, я не знаю, це моє припущення, що вони могли звертатися до лікаря, про всяк випадок, дайте мені цей рецепт, потрібно чи воно, чи не потрібно. Ну, тобто є от такі цікаві цифри. Якщо, наприклад, казати про наркотичні або психотропні препарати, які почали відпускати з 1 листопада за рецептами, там інша статистика, там погашено близько 80% тих рецептів, які виписувалися. Тобто тут вже пацієнти розуміють, або їхні рідні, ну, що це ті препарати, які вони там знеболювальні, так, які вони придбають за власні кошти. Що стосується аптек, можна не хвилюватися, там, що аптеки не будуть обслуговувати через те, що вони не підключені до ЄСОС. Ні. У нас в області 142 аптечних заклади вже підключені, 114 з них мають договори реімбурсації за програмою «Доступні ліки». І всього це 1270 місць, де можна придбати і за електронним рецептом отримати ліки. Да, тобто система достатньо розгалужена. З точки зору фармацевта і з точки зору лікаря –
є поміжні інструменти в електронній системі охорони здоров'я. Якщо, наприклад, я вже казала, що кожна лікарня, вона використовує свою медичну інформаційну систему, і коли лікар виписує електронний рецепт, там є така підказка, що за рецептом це рецептурний препарат чи безрецептурний препарат. І так само в аптеці, коли звертається покупець, пацієнт, фармацевт, він бачить, чи потрібен рецепт на цей препарат, чи це безрецептурний препарат. Тобто це відбувається не так, що там лікар лізе в інтернет і шукає, чи потрібно, чи не потрібно. Це все функціонал, який є в медичній інформаційній системі. Цей крок, він цивілізований, як я вже казала, тому що лікування – це відповідальність не тільки пацієнта, це спільна відповідальність лікаря та пацієнта. І якщо пацієнт сам собі щось призначив, це одна історія, а якщо, наприклад, є рецепт, який призначив лікар, це вже інша ситуація. І якщо, наприклад, там щось трапилось, то є призначення і в системі, в особистому кабінеті пацієнта також видно, які були призначення. Іноді замовляємо собі ліки в інтернеті, так, шукаємо там на сайті, де можна дешевше, але, знову ж таки, якщо ви замовили ці ліки і не звернули увагу, що вони рецептурні, то будьте готові до того, що там після 1 квітня ви прийшли в аптеку їх забирати, а вам кажуть, а де ваш рецепт? І все, і замовлення скасоване. Звертатися в першу чергу до сімейного лікаря, а далі вже йти з рецептом в аптеку. У Дніпропетровській області наразі вже 142 аптечних заклади підключені до програми електронної системи охорони здоров'я. 114 з них мають договори реімбурсації за програмою «Доступні ліки». Всього в регіоні наразі 1270 місць, де можна придбати ліки за електронним рецептом. Виписати електронний рецепт зможе лікар будь-якої спеціальності – державної, комунальної чи приватної клініки або ж лікар ФОП. Розповідає начальниця відділу первинної медичної допомоги Департаменту охорони здоров'я населення Дніпровської міської ради Тетяна Кравець. Спочатку пацієнт повинен звернутися до лікаря, може звернутися до лікаря сімейного, лікаря спеціалізованої медичної допомоги, тобто якщо він лікується у невропатолога, це до невропатолога будь-якої спеціальності. Лікар повинен оглянути пацієнта, призначити йому план лікування, згенерувати в електронній системі охорони здоров'я електронний рецепт. Якщо пацієнт зареєстрований в електронній системі охорони здоров'я, в рецепті лікар указує міжнародну непатентовану назву препарату, дозування і тривалість прийому. На телефон пацієнта приходить смс з номером рецепта, з кодом і оригінальним кодом. І з цими даними пацієнт йде в аптеку, називає фармацевту, ці цифри показує, фармацевт вводить і таким чином погашується рецепт. Погасити рецепт можна протягом 30 днів, це для рецептурних ліків, і 10 днів це стосується наркотичних та інших ліків. Ще хочу зауважити про рецептурні ліки. Це ліки, які зареєстровані в державному реєстру лікарських засобів, і пацієнт може глянути в інструкції і побачити, що там написано «за рецептом». Ще хочу дуже попередити пацієнтів, що такої системи, як була, що пацієнт приходить в аптеку і вибирає, каже, мені ці ліки, це мені сусідка порекомендувала, це хтось там сказав, що допомагає, я хочу ці ліки. Так не буде, тому що, я вважаю, пацієнти трохи забули, що в нас призначає лікування і має юридичне право саме лікар. І тому пацієнти повинні звернутися саме до лікаря, отримати план лікування, а потім, коли це вже наступний раз, другий раз, то вже, якщо пацієнт хронічно хворий і приймає там пожиттєво чи курсом декілька місяців цей препарат, то він може дистанційно звернутися до лікаря, і лікар, маючи доступ до електронної системи охорони здоров'я, виписати цей рецепт. Є в нас такі окремі випадки. Внутрішньопереміщені особи, які мають декларацію з лікарями там окупованих територій, вони
вони знаходяться у нас в місті, то лікар повинен виписати електронний рецепт незалежно від наявності декларації. Але якщо це наш містянин, мешканець міста Дніпра, і він хоче отримувати рецепти, електронні рецепти на ліки, то я так думаю, що треба все ж таки звернутися до лікаря і укласти декларацію. Тому що і в подальшому лікар несе відповідальність за ті ліки, які призначив, відстежувати результат лікування, коригувати дозу на прийомі пацієнту. То це дуже важливо. Є така тема, це доступні ліки, недоступні ліки. За електронними рецептами будуть виписуватися рецептурні ліки, а за паперовими – це ліки, які оплачуються з бюджетних коштів, місцевих програм, і ті, які екстемпорально готуються в самому аптечному закладі. Там можуть бути паперові рецепти. І взагалом електронний рецепт – це не обов'язково безкоштовний рецепт. А ось по програмним, за програмними рецептами, пільговими рецептами – це за постановою 1303 – пацієнти отримують безкоштовно чи з доплатою ліки за паперовими рецептами. Перший час це буде масове звернення до лікарів за випуском електронних рецептів, може буде якийсь ажіотаж, але я би все ж таки порадила пацієнтам, які приймають ліки, і ці ліки вони купують самі в аптеках, все ж таки звернутися до лікаря у квітні, щоб лікар погодив, призначив цей препарат, виписав електронний рецепт, і пацієнт далі міг безперешкоджено, скажімо так, отримувати необхідні йому ліки. Ну і також це може бути і напруження в електронній системі охорони здоров'я, але ж все ж таки там, я думаю, продумано обслуговування електронної системи, думаю, що все буде добре. Паперовий рецепт отримати все ще можливо. Крім того, упродовж перехідного періоду, який не обмежений наразі часовими рамками, пацієнти мають можливість самостійно обирати форму рецепта, який отримають – паперову чи електронну. Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня». Дніпро продовжує навчати людей елегантного віку основ смартфона та комп'ютера. Наразі на ці курси від університету третього віку долучилось 150 учасників. Серед них Олександра Олександрівна. Опановувати комп'ютерну грамоту почала ще у 2019 році. Проте через життєві обставини довелось призупинитись. Мені більше подобається зі смартфонами. Там я тільки там в Вайбері, в Інстаграмі, тепер я перейшла ще й в Телеграм, от, в Фейсбук захожу. Наразі сформовано 12 груп з вивчення смартфонів та 4 групи з вивчення персонального комп'ютера. У департаменті з питань місцевого самоврядування, внутрішньої та інформаційної політики Дніпровської міської ради зазначають, що вивчення смартфона та комп'ютера – найпопулярніші напрями серед слухачів. Говорить головна спеціалістка управління з питань розвитку соціального захисту населення департаменту з питань місцевого самоврядування, внутрішньої та інформаційної політики Вікторія Дерець. Університет третього віку – це програма для містян золотого віку, а також для внутрішньо переміщених осіб золотого віку, які перебувають в нашому місті. Вивчення персонального комп'ютера, також смартфонів, бо це є один із найпопулярніших напрямків в нашому проєкті. Знання і навички, які здобувають учасники на першому та другому рівні вивчення, дають справді змогу користуватися вільно смартфоном та комп'ютером та мати саме базові вміння в користуванні. Запрошуємо жінок віком від 55 років до навчання, а чоловіків віком від 60 років. Наразі маємо 12 груп з вивчення смартфонів, а також 4 з вивчення персонального комп'ютеру. І в квітні плануємо набір нових груп до вивчення. В групу запрошуємо до 10 осіб для того, щоб викладач мав змогу приділити якісну увагу кожному учаснику. Заняття триває до півтори години.
перший рівень, як вивчення смартфону, так і персонального комп'ютеру, це передбачається саме отримання базових навичок та знань в користуванні. А другий рівень – це вже більш продвинута версія, і учасники зможуть і користуватися інтернет-банкінгом, відмічати різноманітні точки в геолокації, щоб не загубитися. До речі, одна учасниця, це їй прийшлося в нагоді, і також інші різні моменти. Викладач курсу зі смартфона та персонального комп'ютера Олександр Мілютін додав, що спочатку фахівці навчають, як користуватись мишкою та клавіатурою, а вже далі працюють над різними програмами та соцмережами. Знання суто практичні, з першого рівня – це з самого початку, як користуватися мишкою, клавіатурою, і до користування вже основними програмами Word, Excel, інтернет, електронна пошта. І до вже більш просунутих навичок роботи з комп'ютером на другому рівні. Це вже обмін файлами, хмарні технології, щоб користуватися ними у повсякденні. Заняття у нас йдуть 1:20, і повністю ми працюємо, кожен окремо працює зі своїм смартфоном на практиці увесь час. Я намагаюся мінімум давати теорії, максимум, щоб вони робили це руками. Будь-яке навчання – це непросто, але я підлаштовуюсь під рівень і темп кожного учня, намагаюся, щоб кожен зробив практику на своєму телефоні і зміг це повторити вдома вже за межами аудиторії. Більше 400 учнів вже пройшли наші курси. Наразі вже триває набір на квітень, тож долучитись до занять ще можна. Для цього потрібно стати частиною проєкту «Університет третього віку». Усі деталі за телефонами 093 134 46 69 та 099 607 56 97. Ви слухали програму «Тема дня». До ефіру підготували ведуча та журналістка Світлана Огнівенко, звукорежисер Олександр Сохач, інженер ефіру Микола Нікалішин. На все добре вам. Програма «Тема дня» на Українському радіо «Дніпро».